ДТП на автошляху між селами Забороль і Антонівка Луцького району. Водій автомобіля «Деонексія» зіштовхнувся з підводою, що їхали у попутному напрямку. Внаслідок аварії кінь загинув, а керманича підводи госпіталізували. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі досудове розслідування триває.